Те, що Путіну знадобилося так багато часу, близько 130 днів з моменту його вторгнення і понад 8 років після того, як Кремль спровокував там повстання, щоб захопити саму східну провінцію України, красномовно говорить про погану роботу російських збройних сил як з погляду тактики і здатність. Але Кремлю достатньо подумати про оперативну паузу, перш ніж намагатися захопити решту прилеглої Донецької області. Це затишше перед наступною фазою тривалої кампанії виснаження стане перевіркою рішучості України. Здатність Росії поповнити запаси та стратегічного терпіння Заходу. Є кілька можливих сценаріїв завершення війни в Україні, один із яких – розпад Російської Федерації на кілька суб'єктів. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Перший сценарій буде більш-менш таким же, як російська добра воля, коли вони втекли з Київської, Чернігівської, Сумської та Зміїної областей. У підсумку, я думаю, це розіб'ється на кілька ланцюжків. Спочатку ми з вами досягнемо позиції до 24 лютого цього року. Потім будуть якісь мови про раніше окупований Донецьк, Луганський, Крим, але з нашими партнерами за одним столом, сказав Резніков. Він підкреслив, що Мінська-3 точно не буде, ніяких домовленостей про капітуляцію не буде, і ніхто не буде вести переговори з дулом біля скроні. Другий варіант – ми поступово розмелюємо Збройні Сили Російської Федерації, тому що це фактично війна ресурсів на ресурси. У них більше людей, територія, танки, літаки тощо, але все не сучасне, все старе, і сьогодні вони працюють за принципом м'ясорубки, зазначив Резніков. Міністр підкреслив, що другий варіант перемоги не такий швидкий, до кінця цього року, можливо, спочатку нового. Третій, більш драматичний для РФ – це розвал парад суверенітету в різних суб'єктах – Татарстан, Башкортостан, на Сході тощо. Ми, звичайно, бачимо це в нашому житті, але це досить довга історія, сказав Резніков. На щастя, НАТО нарешті змирилося з тим, що Москвою не можна керувати. На мадридському саміті 29 червня Альянс прийняв нову стратегічну концепцію, яка однозначно перетворила Росію з потенційного майбутнього партнера на його головну загрозу. Ці події, безумовно, вказують на посилення прихильності НАТО та її партнерів до протидії російській агресії. Але вони, як і раніше, залишають відкритим питання про постійну підтримку України, роблячи постачання таких необхідних систем озброєння справою окремих держав-членів.